Мене звати Люба Якимчук, я поетка, драматург, сценаристка. Я народилась в Первомайську Луганської області, бо є ще Первомайськ Миколаївської області, яка зараз під обстрілами. А в Луганській області це місто окуповане. І, власне, моє дитинство було таким абрикосовим раєм. Це таке невеличке містечко. Я жила в приватному секторі, тобто у нас там був свій будинок, двір, в якому дуже багато було різних сортів абрикосів, які квітли навесні різними відтінками білого, тобто це не один відтінок. Абрикоси, вони були таким хлібом насущним, тому що з них робили абсолютно все. Окрім там всяких варення, сушки, з них навіть гнали самогон. І їх також виносили на московський потяг, тому що всі знали, що в Росії не ростуть абрикоси, і це була можливість для місцевих людей заробити. Асоціація така з таким відкритим простором, зі степом і з териконами. Недалеко від мого дому, я не знаю, хвилин, напевно, 15 йти до того терикону, знаходився терикон. І ми так само до підніжжя терикону ходили гуляти. Тобто, це дуже теплі, насправді, спогади. Мій тато працював у шахті, він був шахтарем. І теж біля шахти росли ці абрикосові дерева. Вони там просто всюди, всі ці посадки, в яких наші зараз воїни відстоюють Україну, вони теж переважно абрикосові. Моя книжка називається «Абрикоси Донбасу», тому що вона присвячена східній частині України. Так. Абрикоси там, бо є така дуже характерна річ для України. Там, де не ростуть абрикоси, починається Росія. А на українському боці, буквально майже до кордону, дуже багато посадок диких абрикос. І навіть зараз, коли ці території окуповані, Луганщина і Донеччина окуповані, навіть зараз ці абрикосові дерева, вони нібито тримають кордон. І мені було значимо показати, що це Україна, це українська частина. І абрикоси, вони, окрім всього, ще такий дуже приємний, теплий символ. Донбас, особливо з початком війни, асоціюється з чимось негативним, на жаль. І в голові виникають такі промисловість, заводи, фабрики, шахти, терикони, степ. А мені хотілося показати також якусь таку теплу емоційну частину цієї частини України, цього регіону. Коли книжка вийшла, зараз це вже перевидання книжки, вона доповнена, але коли книжка вийшла 2015 року, відтоді роками просто дуже багато людей мені присилали фотографії абрикосів зі Сходу. Це були військові, це були люди на окупованих територіях. Я знаю, що деякі люди виїздили через ці всі блокпости жахливі, тоді виїздили для того, щоб на Новій пошті забрати цю книжку, яку вони замовили, яку не могли купити там. Тобто вона була потрібна для людей і тут, на підконтрольних Україні території, і була потрібна там. У мене було таке відчуття. І той мій досвід, про який я тоді говорила, досвід втрати дому, а я втратила дім, він зараз в окупації, і в моєму домі зараз живе бойовик. Тобто зараз, ми знаємо це від сусідів. Ця вся... На жаль, цей весь негативний досвід, він масштабувався на всю Україну. І, можливо, через це ця книжка стала більш зрозумілою. І культура працює у такий спосіб, означаючи нас, так визначаючи нас, і допомагаючи нам зрозуміти взагалі, хто ми такі. Ми саме ідентифікуємося через культуру. І, власне, саме коли почалась війна, чому люди звернулися до чогось такого свого, автентичного, почали цікавитися більше і українською культурою, і історією, саме тому, щоб зрозуміти, хто ми такі і який наш зв'язок з цією землею. Власне, культура, як така м'яка сила, вона має бути тим, що попереджає війну. Українською культурою ніхто би не цікавився за кордоном, якби не українська армія. Ніхто не хоче слухати лузерів. І, власне, через те, що Україна вистояла в перші тижні, в перший місяць, нас почали слухати і запрошувати. Власне, саме тому я потрапила на Греммі, бо українська армія перемагала.
переможців, стійких людей, ними захоплюються, їх хочуть слухати. І зараз люди там по всьому світу віднаходять свої українські коріння, про які вони там забули, не знали, і починають вивчати українську мову. Ці люди підходять до мене на заходах. Ось. І це теж робота, в тому числі української армії, тому що всі хочуть бути схожі на українців. Якщо мислити, для чого нам потрібні культурні образи, взагалі символи, як абрикоси, і говорячи про літературу, і говорячи про вишиванку, то, напевно, варто повернутися іще до наскельних малюнків, тобто до образів, які означали як нас, як людей, тодішніх, доісторичних ще людей, і які нібито поєднували людину з якоюсь певною територією. Якщо говорити про вплив поезії, про вплив літератури на історію, то ми можемо згадати класичну українську літературу. І в той час, коли Україна не мала своєї державності, ця державність, ця думка взагалі про те, що ми є окремою нацією і ми можемо бути окремою державою від жодних імперій, там окремою. Ось ця думка, вона існувала в літературі. І література, вона нібито пронесла це через роки. І завдяки тому, що в нас були ті поети, яких ми вивчаємо зараз, наприклад, в школі, ми залишились власною нацією. Ми не втратили розуміння про те, хто ми такі, де ми знаходимось, ким ми хочемо бути. В важкі часи, в часи війни, в часи революції, ми туди повертаємося, і це нас підтримує, це дає нам наснагу, і ми довкола цього об'єднуємося. І завдяки цьому ми стоїмо і перемагаємо. Завдяки цьому ми маємо оцю наснагу до перемоги.